триває спеціальний ефір на радіо НВ. Міністр оборони України Олексій Резніков попередив росіян, що керівництво Росії готується до нової мобілізації і вже за тиждень планує закрити кордони. Він сказав, що це насамперед стосується жителів великих російських міст. На початку січня російська влада закриє кордони для чоловіків, а потім оголосить воєнний стан і почне чергову хвилю мобілізації. Кордони теж будуть закриті і в Білорусі, каже Резніков. Обговоримо цю ситуацію про те, як будуть розгортатися безпекові справи на початку прийдешнього року. На зв'язку зі студією Радіо НВ виходить Григорій Перепелиця, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень. Пане Григорію, вітаємо вас. Слава Україні! Героям слава! Як ви вважаєте, ось про що свідчить оце попередження пана Резнікова? Які масштаби цієї мобілізації на Росії плануються? Масштаби, звісно, починають наближатися до кількості призваних в армію, і які приймають участь в бойових діях, до 1,5 мільйона чоловік. Адже це ж зазначено саме міністром оборони Шойгу, що чисельних Збройних сил Російської Федерації збільшиться до 1,5 мільйона чоловік. От вони зараз і набирають ці 1,5 мільйона, до цих 300 тисяч, які призвали, ще 200 тисяч зараз в січні призовуть, і це не кінець. Це означає, що Путіним прийнято рішення про тотальну мобілізацію. І ця тотальна мобілізація не може відбуватися одразу, тому що це може збурити суспільство. От він такими хвилями буде набирати по 200 тисяч, вибачте, наступний 2023 рік, доводячи до 1,5 мільйона чоловік і таким чином нарощуючи живу силу, і поповнюючи ті втрати, ті шалені втрати, які понесла російська армія, російські збройні сили за цей 2022 рік. А от пан Резніков каже, що вони введуть воєнний стан. Що дійсно таке можливо? Чи не ризиковано це для російського керівництва аж воєнний стан вводити? Розумієте, вони вже його вводять, не об'являючи офіційно цей воєнний стан. Тому що та мобілізація, яку ми проводить, яку проводить Росія, це вже є заходи воєнного стану для Російської Федерації. І не випадково Путін уже сказав в одних своїх заяв, замість спеціальної воєнної операції – війна. Тобто вони фактично вводять ці заходи по мобілізації не тільки населення, а й економіки. Нещодавно перед цим в новинах ми чули, як наш керівник військової розвідки пан Буданов озвучував ці цифри, так пов'язані з нарощуванням виробництва. Таким чином вони повільно, але впевнено переводять економіку країни і воєнну промисловість на період стану війни. І таким чином, можливо, він найближчий час не буде об'являти воєнний стан, але по факту більшість заходів воєнного стану буде здійснено, і тоді, можливо, для того, щоб, так би мовити, заднім числом ввести цю ситуацію Росії, яка переходить уже в стан війни, а стан війни – це не тільки війна між державами, це і стан всередині суспільства, всередині країни. І потім заднім числом вони це об'являть, що вони вводять воєнний стан. Так, це як це було з захопленням Криму, Донбасу і так далі, що вони потім приєднання до Росії вже заднім числом, коли фактично всі заходи по приєднанню Криму були здійснені. Це типова російська політика. А як оце все, оця вся мобілізація відіб'ється на Росії? Наскільки Росія здатна взагалі це витримати? Розумієте, Росія багато чого може витримати. Якщо ми подивимось там участь російського населення в Першій світовій війні, то бачите, ніяких антивоєнних рухів не було і була тотальна мобілізації, всі йшли на фронт і таке інше. Сьогодні
Російське суспільство, воно заточене на війну, грубо кажучи. Не випадково це російське суспільство готували протягом 20 років до цієї війни. Ви пам'ятаєте ці марші безсмертного полку, так, вспомнім «Деда про побєду» і все таке інше. Це ідеологічна підготовка, яка велась, мілітаристська, яка велась з дитячого садочка уж з 2000-х років, вона дала свої плоди. Так, більше того, Росія як держава, як імперська держава, так, як держава, яка стала правонаступницею монгольської орди, монгольської Росії, вона сконструйована так, що вона зміцнюється і розвивається тільки в війнах. І не випадково її основний розвиток – це екстенсивний розвиток, захоплення простору, експлуатація природних ресурсів, експлуатація людських ресурсів, і на цьому вони живуть. І це здійснювалося переважною більшістю шляхом війн, шляхом насилля тотального і воєнної експансії. Так вони захопили 1/6 частину земної суші. Тому для росіян, власне, оце імідж Великої Росії, побідітельниці, для них це національна цінність. І видно, що вони готові воювати за цю цінність. Так, що вони, власне, і роблять. Тому, якщо ми говоримо про те, які наслідки будуть в 2023 році, то знову-таки ми маємо враховувати, що сьогодні являє російська держава і російське суспільство. Це суспільство, яке підтримує тоталітарний режим і підтримує профашистський режим. А такі фашистські режими, вони падають тільки в результаті воєнних поразів. Ви можете взяти будь-які фашистські, профашистські режими. Так, в Італії Муссоліні, в Німеччині Гітлера, так, там Франко, Іспанія і так далі, Салазар Португалія. Як вони втрачали себе ці профашисти? Тільки в результаті поразів в основному. Або в міжнародних конфліктах, міжнародних війнах або в громадянських війнах. Тому що ці профашистська ідеологія, вона пронизує всю суспільну свідомість росіян. І тому ми не бачимо таких антивоєнних рухів, і ми їх не побачимо. І тому до цього часу така велика підтримка Путіна як царя. Тому що це один із наративів російської національної ідеї. Віра в царя-батюшку. Так, віра в нашу побєду, навіть якщо вони програють. І вони ніколи не визнають цієї війни, коли вони програють цю війну з Україною, що вони програли війну в Україні. Вони і сьогодні думають, що вони воюють тут в Україні з Сполученими Штатами Америки, з НАТО і все таке інше. Це вони живуть в цих ілюзіях, в цих наративах. Тому, в принципі, ми не можемо там говорити, що відразу Росія розпадеться і так далі. Але я ще раз підкреслюю, що нищівна поразка російської армії, вона може призвести до таких процесів. І це вже було в результаті Першої світової війни, коли на початку 2014 року вся Росія захлиналась в ура-патріотистських настроях, всі записувались на фронт добровільцями, так і воювали, поки російська армія не отримала нищівної поразки. І не в суспільстві почалися бродіння. Суспільство підтримувало царя-батюшку, а бродіння почались в стані самої армії російської. І ви знаєте, як потім це закінчилось переворотом в Петрограді, якраз в результаті розвалу не суспільства, а в результаті розвалу російської армії. І тому це також сприяло тому, що це була багатонаціональна армія. От я думаю, що якщо ви думаєте про розвал Росії, то треба думати не того, щоб бродіння в суспільстві буде, а як буде вести себе армія. І, так би мовити, середня ланка офіцерів цієї армії. І з цього може початися певне бродіння, а не з боку суспільства. І не з боку оточення Путіна. Якщо ми говоримо про Пригожина,
там Кадирова і так далі, що вони мають приватні армії, але ці приватні армії служать Путіну. І вони їх задіють тільки тому, що регулярна армія не може впоратися з українськими збройними силами. На полі бою вона програє. Тому вони от і ці всі власники цих приватних армій намагаються довести Путіна, що їх армії самі кращі і що вони віддано служать своєму царю. А як ви вважаєте, яка буде роль санкцій наступного року? Чи будуть вони тиснути на Росію? Чи, може, побачимо якісь нові заходи? І, або, може, Росія вже там до чогось призвичаїлась навпаки? От я би звернув увагу на вашу останню тезу, що Росія призвичаїлась. Так? Чому? Знову ж таки, це країна, яка розвивається екстенсивним шляхом, шляхом експлуатації природних і людських ресурсів. Ті санкції, які ми побачили з 2014 року, пам'ятаєте, спочатку санкції за окупацію Криму, потім за Донбасу, потім за порушення прав людини в Криму, на окупованому Донбасу. Ну, чесно кажучи, вони були достатньо такими декоративними, символічними. Російська економіка призвичаїлась, так, вона адаптувалась до такого режиму, і ви бачите, безбідно існувала і далі всі ці 8 років, навіть з певним прибутком. Якщо ми говоримо про санкції в енергетичній сфері, то дивіться, по тому ж газу. Так, окей, Європейський Союз планку встановив, що російські енергоресурси, нафту можна покупати не вище 50 доларів за барель. Ну і що? Це абсолютно не вплине на Росію. Так, зменшити її прибутки. Ну, чекайте, якщо подивитися, скільки Росія продавала в так звані країни дальнього зарубіжжя, це ті, що не СНД, ми якраз бачимо, що за останні місяці там суттєво знижилася кількість проданої нафти. Кількість продану. Я ж тому і кажу, що зменшаться прибутки. Суттєво. Але собівартість видобутку нафти і її продажу сьогодні на рівні 50%. Це за даними економічними даними самої Росії. Тобто Росії залишили маленький люфт, так, щоб вона дала змогу, щоб це дало змогу їй виживати в цій ситуації. Звісно, що вона не може розвиватися такими темпами, як раніше, її обрізали, так, ці економічні прибутки, але це не повна економічна блокада. І навіть це не повна міжнародна блокада, тому що більшість країн, в принципі, не приєднались до цього ембарго. Так, Індія продовжує торгувати і далі, а це величезна країна, інші країни беруть нафту. Зі знижкою. Але зі знижкою, так, зі знижкою. Дійсно, у них будуть проблеми з транспортуванням цієї нафти, тому що страхові компанії, звісно, відмовляються. Але, дивіться, якщо нафта менше 60 доларів, то вони можуть страхувати свою нафту і в міжнародних компаніях, страхових компаніях теж саме. А чому так відбувається? Чому Євросоюз і Захід встановив планку 60, а не 20? Я хочу вам нагадати, під час Рейгана, коли він об'явив Радянський Союз зоною зла, так, то він зміг за допомогою ОПЕК зменшити вартість нафти до 20 доларів за барель. От. І це призвело до колапсу внутрішнього. Ну, хто сьогодні збирається опускати нафту до 20 доларів за барель? Ніхто не збирається. А чому ніхто не збирається? Тому що у Рейгана було завдання розвалити Радянський Союз. У Байдена такого завдання немає. Офіційна політична заява – послабити Росію. До такого рівня, щоб вона більше не вдавалась до зовнішньої воєнної агресії. І оця політична мета
цій російсько-українській війні, а це вже не російсько-українська війна сьогодні, а це глобальна війна сьогодні, відбувається в гібридній формі, тому ми бачимо застосування і економічної зброї, і енергетичної зброї проти Росії в вигляді санкцій, інформаційної зброї, яку Росія застосовує, а Захід захищається. Так от, звісно, що з цього випливає? З цього випливає з того, що США і Захід більше всього бояться розвалу Росії. Тому вони нам і дають новітнє озброєння поштучно, а не так, як запросив наш головнокомандуючий Збройними силами пан Залужний. Дайте 300 танків, 700 БТРів, 500 гармат, і ми переможемо, ми звільнимо територію. Але не в інтересах Заходу повний розвал Росії. Тому що у них певні оці фантомні страхи до цього часу існують перед Росією. По-перше, в чому полягають ці страхи? Перше, вони думають і дуже бояться, що така нищівна поразка Росії в цій війні приведе до того, що Путін, коли в нього вичерпаються ракети, так і втрати сягнуть більше півмільйона чоловік. От, коли Путіну нічим буде далі наступати, від чого він не відмовляється. І сьогодні ця спеціальна операція, як ми бачимо, вже набрала формату війни. Більше того, якщо раніше вона проводилась, воєнна кампанія, в формі широкомасштабної наступальної операції, то тепер вона проводиться в формі повітряно-наземної операції. І це ми бачимо, коли йде охват знищення не тільки Збройних сил, а знищення всієї країни фактично, і соціальної інфраструктури, промислової інфраструктури і так далі. Це значить, що Путін вже вдався до тотальної війни проти України. Так от, якщо в цього ресурсів не буде вистачати, Захід боїться, що тоді він вдасться до останнього аргументу – застосування тактичної ядерної зброї. Це перший страх Заходу перед Росією. Другий страх Заходу перед Росією полягає в тому, що окей, а якщо розвалиться Росія, ну, режим, політичний режим втратить себе, Кремль втратить управління країною. Що буде з ядерною зброєю? Куди вона розповзеться, ця ядерна зброя? Тому що охочих підібрати цю ядерну зброю буде дуже багато, включаючи сусідів типу Іран там, і так далі. І тоді цей режим нерозповсюдження ядерної зброї, він просто зникне в один момент. І тому вони думають, ну нехай все-таки Росія зберігає контроль, нехай залишається суб'єктом, ми ж маємо договір START-3, договір про нерозповсюдження, це ж буде все-таки зброя більш-менш, так би мовити, контрольована. І третій страх їхній, окей, а якщо розвал Росії буде, а хто підбере цю територію? Величезну 1/6 території. Нові держави утворяться? Ні, вони не утворюються, тому що нема політичних рухів, тому що в цих автономіях російських, у цих меншин національних зникла національна ідентичність, етнічна ідентичність. І вона сьогодні не є такою силою, не має такої критичної потужності, щоб утворився якийсь політичний рух. Так, ці всі національні меншини, як ми бачимо, воюють у нас на фронті з нашими військами. Буряти і готові за цю імперію воювати до останнього бурята, і ми по Бучі побачили все це інше. Тобто у них, навіть у національних меншин, імперська свідомість превалює над їхньою етнічною свідомістю. Тому, ну, можливо, там Татарстан якусь автономію попросить, можливо. Всі інші ні, надіятись нічого. Значить, це буде повний хаос. Так, по втратам Москвою управління на цієї однієї шостої частини земної суші, але вакууму не буде на цій одній шостій.
Сусіди постараються, щоб її підібрати, і першим буде Китай. Щоб взяти цю велетенську територію з невичерпними ресурсами природними під свій контроль. І як на це подивляться Сполучені Штати Америки, які сьогодні ведуть жорстку боротьбу за збереження свого глобального домінування, на яке претендує сьогодні Китай. От, власне, ці страхи обумовлюють інтерес Заходу відносно російсько-української війни, відносно розвалу Росії. А нам цей розвал конче потрібен. Ми це вже переконались. Пане Григорію, дякуємо вам. Григорій Переполиця, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень, був на зв'язку зі студією Радіо НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.